Під Одесою продовжує зростати нове екомістечко. Житловий комплекс «Розенталь» готується до здачі 4 перших будинків. Компанія «Руніком Інвест», автор і виконавець проекту, до кінця року обіцяє ввести в експлуатацію 7-поверхові будинки і вручити своїм інвесторам ключі від новеньких квартир ще до Нового року. Жилкомплекс «Розенталь» знаходиться перше за городом, вдалеке от промышленных каких-то там предприятий, и здесь наименьшая загазованность. Второй плюс то, что тут находятся малоэтажные дома, 7-7-этажных домов. В-третьих, у нас новые технологии по утеплению, по облицовке дома. Нам делает киевская фирма, это вентилируемые фасады по особым технологиям. В-четвертых, у нас очень хорошие планировки. Это очень комфортные квартиры с большими лоджиями, панорамно остекленными. В этих домах у нас уже преимущество, да, тут у нас газ. Подключен газ, поэтому кто любит как бы газовые плиты, это тоже как бы для них имеет большое значение. Житловий комплекс «Розенталь» розрахований на 800 квартир, половина з яких вже викуплені. Зараз тривають утеплювальні роботи на другій черзі будівництва. Особливість «Розенталю» у застосуванні новітніх розробок і матеріалів для високої економії споживання енергії. А ще тут комплексно підійшли до планування прибудинкової території. Більшу частину відвели дитячим майданчикам, гойдалкам, зеленим зонам. Еще у нас будет охраняемая территория, машины будут парковаться по периметру самого комплекса, также под торговым центром, который будет вдоль дороги Черноморской, будет двухэтажный торговый центр. И вот под торговым центром подземный паркинг. Подземный паркинг будет для машин здесь, и гостевая парковка будет по периметру самого комплекса. Сами дворы будут закрыты. Детские площадки там, да, для того, чтобы заехать, выгрузить стройматериалы, либо потом, да, уже там какие-то свои сумки после рынка. Это вы можете заехать, но 10-15 минут и обратно выехать с территории. Автори «Розенталю» одним пострілом вбили 2 зайців. Збудували зручний комплекс за 2 кілометри від міста і водночас зробили його автономним містечком на відстані від міста мільйонника. І поки власники нових квартир вже заселяються, інші визначаються з підбором житла. І для них ще одна перевага – гнучка цінова політика. Планировки шикарні, ціни низькі. Ціна, качество у нас просто на висоті. Каждому клиенту у нас индивидуальный подход. У нас лояльная система расчетов, есть рассрочка. Рассрочка до третьего квартала 2022 года. И в чем еще такой плюс, что люди, приобретая у нас квартиры, они могут, если дом уже будет введен в эксплуатацию, получить ключи, начать делать ремонт, въезжать и жить, и еще продолжать до третьего квартала 2022 года выплачивать квартиру. Это большой плюс. Раньше мы такое не практиковали, сейчас мы идем людям навстречу и предоставляем такие возможности для каждого. Отож, переїхати у власну квартиру і виплачувати кошти за неї, а не орендоване житло – це реальність. Забудовник дотримується високих стандартів і йде назустріч побажанням, аби ощасливити своїх інвесторів.